особисто я не бачила, але віднеслась дуже добре, бо підтримала ідею про прибульців і вона мені сподобалась. Це вже нормальні новини. Бачили в новинах, але наживо не бачили. А як взагалі вважаєте, що це було? Як до цього віднеслись, коли побачили саме в новинах? Ну як віднеслися? Ну трохи дивно, скажімо. Ну незвично, незвично для нас це було, але ми не приділяли цьому. Були вдома і зашторені вікна, не спостерігали. А в новинах, коли побачили, як відреагували на цю новину? Ну, лячно було, що це таке, незрозуміло, коли він зрозуміло, то якось лячно. Особисто бачила. Як відреагували? Ну, я займалася спортом на килимку і тут побачила вікні ці спала. І тут таке в очікуванні, що далі або вибух, або нічого не буде. Ну, я згадала, що був метеоритний дощ, наче намічався. Я така подумала, мабуть, це воно. І продовжила далі займатися. Знаєте, як відреагувала? Ще тільки нам цього не вистачало, коли прочитала в новинах, що саме, які гіпотези, що це є. Отака була моя реакція. Про Термінатора. Причому це так, знаєте, сидів молодий чоловік і так от не просто мамам, а розказує, уявляєте, ми сиділи в кафе, і тут заходить двохметровий і каже, віддай нам свій одяг. Причому, ну так, люди, мабуть, всі цим самим моментом прониклися, саме про прибульців і про Термінатора. Ні, якраз на я не сиділа. Так, НЛО, ця тарілка, яка їхала, так. Це найбільше вам запам'ятався, так? Такі? Так, про НЛО дуже смішно, особливо, коли там інопланетяни не наче прилетіли, це було реально. Що мені запам'яталося, як евакуатор віз по проспекту Бажана НЛО. Оце мені запам'яталося. Ви знаєте, після всіх наших подій взагалі спокійно. Ввечері не виходили, не бачили. Звичайно, це гарно, і це може бути пов'язано як і з тим, що трохи змінюється клімат, десь стає жарко, десь стає прохолодно. Як бачите, ну, для нашої місцевості в квітні місяці така погода, то вона не є типовою. Скажімо, пару років назад такого не було, але ну, все змінюється. Ніхто не сказав, що буде все гладко, як то кажуть, перепрошую за таку мову. Не бачила, тільки на фото, так. Да. А як до цього явища відноситись зараз? Мені сподобалось красиво. Не знаю, що це, але... Я спочатку подумала, що це фейк, бо у нас це дуже рідкість. Гарно, але схоже на фейк, бо я мало цю вірю. Ну, якщо це природні явище, то ну, добре, звичайно, відноситься, бо це природа, чому ні. Але я не бачила. Не скажу, в цілому так.